Зібрали якось вчені світу спеціалізований конгрес, щоб науково дослідити, як храп впливає на процеси. Не знаю висновків учених, та переміг би наш стартап. Після відбою взвод щоденно, як хвиля, накриває храп. Хроплять усі, старі і юні, хроплять в дві дірки і в одну, хроплять уроди і гарнюні, як соловей зустрів весну. Для когось храп – дешеві ліки, хроплять, як моляться в молитвах, хроплять здорові і каліки, для когось це скажена битва. То як оргазми замість сексу, то як знущання над природою, то незворотні її процеси, у інших не питають згоди. Зізнаюсь чесно, храп є різний, по-різному у нас звучить. Буває радісний і грізний, буває котеням нявчить. Якось прокинувся від тривоги, сигнал сирени, швидко встав, прислухався. Андрій навпроти високим тембром в жах вігнав. Богдан зі Львова то сопрано, Олег Начкар в 3 голоси. А як зіллємося під ранок, то ти пощади не проси. Тобі симфонію від Баха, мелодію для 2 сердець, чи увертюру забабахать. Ми можем все, в нас є терпець. Я розумію командирів, чому вони окремо сплять. Вони хроплять, і їх мундири це чують, коли треба. Ать! Але серед митців по храпу один нікому не рівня. Його нікому не здолати. Ви здогадались, що це я. Хроплю ліворуч і направо, на животі і на спині, бо в цей момент я роблю справу, вірші складаю у вісні. Хто не хропить, той підозрілий. Скоріш за все, це диверсант. Чи з вечора не покормили, чи прийняв антидепресант. Хропіння – то ціла наука, то дуже непростий процес. Хропіння – то велика штука, сказав учений той конгрес. Хропінню не навчають в школі, бо це універсальна мова. Храп – то любов і Божа воля. Хропіте, друзі, на здоров'я!